Авто за борги. Його власник не сплатив 26 тисяч гривень за теплопостачання. Заборгованість накопичувалась з 2010 року. На нього було винесено 2 судових рішення. Після отримання судового рішення на адресу боржника неодноразово направлялися пропозиції щодо укладення договору про реструктуризацію боргу, але вони були проігноровані. Тому після цього ми направили судові накази на виконання до виконавчої служби. Після чого державний виконавець виявив зареєстрований за боржником транспортний засіб та оголосив його у розшук. Тепер державний виконавець описує арештований автомобіль. За 10 днів має досягти згоди щодо вартості майна або призначити експерта, після чого зазначеною вартістю до майну передається до депозитам на примусову реалізацію. З реалізації майна буде погашена заборгованість. Він має можливість сплатити заборгованість до моменту передачі на реалізацію. Крім того, боржники обмежені у певних діях. Попадає в реєстр боржників, боржник не може завершати ніякі зділки, в тому числі куплю і продажу імущества, і якби не має права виїжджати за границю. І таких боржників у Запоріжжі тисячі. Тільки мешканці Вознесенівського району заборгували концерну міські теплові мережі 89 мільйонів, з яких 12 вже стягнено. За словами юристів, більшість боржників мають можливість сплачувати, але не роблять цього. Тому концерн змушений йти на крайні міри та стягувати заборгованість в примусовому порядку. Борг запоріжців у понад півмільярда гривень не дає можливості концерну розрахуватися за використане паливо з НАК «Нафтогазом». Нагадаємо, міський голова Запоріжжя Володимир Буряк на нараді щодо підготовки до наступного опалювального сезону підкреслив, зриву його старту у місті не допустять. Комунальники активізували роботу з боржниками. Також нагадують про можливість оформлення субсидії або реструктуризації боргу. Дмитро Злишевський, Юрія Пасько, Олександр Гоц, ТВ5.